Не, Андрію, але не в Да. Білорусь, бо там подібна ситуація. Можна говорити про те, що ну, Україна вже фактично також анексована, бо ми бачимо, що там російські війська себе почувають як вдома. З точки зору фактів, да, я думаю, що в цілому можна говорити про те, що Білорусь і економічно, і політично, з точки зору того, хто підтримує режим, і ну, власне кажучи, за рахунок чого забезпечується існування режиму Лукашенка, це повна залежність від Російської Федерації. А у Водночас, військовому плані, бо всіх зараз цікавить одне питання, чи все ж таки посилить Путін свою боєздатність білоруською армією регулярною зараз? ну, я думаю, що він тут не посилить боєздатність. Він навпаки за таких умов послабить боєздатність самого Лукашенка. Це ж теж і Лукашенко, до речі, це теж абсолютно чітко розуміє. Одна справа, коли в тебе є навіть не самих досвідчених 30 тисяч штиків, ну які на які ти опираєшся, да, з точки зору можливості подавлення і внутрішніх протестів, і так далі. А інша справа, це коли цих 30 тисяч штиків будуть направлені ну на війну в Україні, ти їх втрачаєш, отримуєш соціальні бунти всередині країни і опираєшся уже повністю не на власні силові структури, а опираєшся виключно на силові структури Кремля. За таких тому, власне кажучи, в них і відбувається цей певний союзницький в лапках торг про те, що Лукашенко просить, а може мені декілька ядерних ракет поставити, ну так, щоб я себе безпечніше почував. А Путін йому каже про те, що ну ви знаєте, ну в цілому, ну там і літаки літають, тому декілька ядерних ракет вам особливо з точки зору безпеки не допоможуть. Ну там немає особливої любові, пошани один до одного чи довіри. А там є виключно, ну з точки зору Лукашенка, спосіб виживання. Тому що ті зв'язки, які в нього колись існували з Заходом, та позиція, якою він міг торгувати у відносинах з Заходом, що він то євроінтегрується, то він євро не інтегрується, він її безапеляційно і, скажімо так, безповоротно втратив, як би він не намагався привітати Сполучені Штати з ним їхньої незалежності. Угу. Ну а все ж таки Лукашенка зараз є вихід з цієї ситуації, чи він ну вже остаточно просто програв і загнаний в куток зараз, і нема у нього поля для маневра, аби якось виплутатися з цих міцних обіймів Путіна? Думаю, ні, в нього немає зараз уже виходу. Він зайшов президентські вибори в 2020 році, ті, які він отримав, ну, начебто, результат, за якого він переміг, вони далися занадто дорогою ціною і ціною втрати власного суверенітету. На сьогодні, коли в його оточенні чимала кількість представників російських спецслужб, на сьогодні, коли на його території знаходяться війська Російської Федерації, на сьогодні, коли припинено функціонування, скажімо так, нафтопереробного комплексу, хімічного комплексу, допустимо, виробництво калійних добрив і їх постачання здійснюється через Російську Федерацію, ти залежиш повністю і економічно від тої країни, яка є для тебе сюзереном. І за таких умов ти не можеш прийти на Захід і сказати, ой, ви знаєте, а я їх вижену з своєї території. Все, я одумався і я от хочу покаятись. Немає до кого звертатися. Ну, тобто тебе не пробачать за ті гріхи і ту участь у війні, яку ти вже реалізував ну, станом на сьогодні. Ну і як наслідок, ти не можеш цього собі дозволити, бо фактично твоє оточення може влаштувати тобі так само бунт, тому що це оточення, яке тобі здається твоїм, воно насправді є оточенням уже Путіна. Ну тому він буде грати, ну намагатись зберегти хорошу гру, ну скажімо так, суверенного лідера своєї країни, як йому здається, при тому, що всі абсолютно чітко усвідомлюють, що його фінансова залежність від Росії вона є абсолютною. Ну, от і все.